У Києві викрили шахраїв, які ефективно працевлаштовували українців у Європі. Спритники пропонували роботу у скандинавських країнах, якої насправді не було. Після того як люди давали завдаток, пройди світи не виходили на зв'язок і приїжджали в інший офіс. Жертвами оборудки стали щонайменше 55 українців. Загальна сума збитків понад півмільйона гривень. Аферу організували п'ятеро киян. Їм загрожує до 12 років в'язниці з конфіскацією майна.